останні кадри. Останні слова. Давай, йдемо. Віска, віска, поки не пізно випригуй, тут осімелко. Останні рухи. Вивіряємо. Розвернутися? Так. Тепер ми кажемо останнє. Але колись все було вперше. Перший похід, перше знання Карпат, Уралу, Кольського. Було все багато вперше. І я думаю, воно таки залишиться. Він колись говорив, що він прийде до фінішу. Він любить перший. Він сказав, що фініш – це те, звідки можна починати. Фініш – це може бути і стартом. Але так не вийшло. Просто до цього фінішу він прийшов першим. Ми також будемо там. Але він любив бути першим. І все його життя, яке ви побачили, яке ми знаємо, говорить про те, що він був найкращий. Він йшов попереду, а ми йшли поруч. Ми ніколи не йшли попереду нього. Або поруч, або просто ззаді. Він вів, а ми йшли. Він говорив, а ми вірили. І я думаю, що, друзі, так буде завжди. Залишиться пам'ять. І якщо він говорив, ми повинні це робити. Як пам'ять про нього. Як ту справу, яку він розпочав. Тут, серед нас, серед друзів. Та навіть серед на Волині і України. Ми повинні її продовжувати. Не вийде воно так, як в нього. Але так не повинно бути, як в нього. Адже кожен з нас різний. Він неповторний, так. Скільки імен? Вован, Вовчик, Іренчик. А, казав він, якось буде. Вовчик, більше так не буде, як з тобою. Якось, можливо, буде. Але так добре, так весело. Хто куди? А ви луна ходить? Мабуть, не буде. Але ми віримо, що ти будеш жити в пам'яті, ти будеш жити в спогадах, в піснях, яких ти не співав. Але буде співати інші. І в тих фотографіях, які сьогодні, зараз, тут і завжди буде з нами. Де пам'ять пахне океаном, і смерті нет, і світ в окні. Все влюблені, і всі крилаті. Могу поспорити я, друзья, що жизнь прожив я, і не зря. И дай вам Бог увидеть то, что в жизни этой было мне дано. Что коротка, ну так тому и быть. Не всем дано до старости дожить. Ну просто мой костер быстрее угас. Зато он согревал всех вас. Богатством я делился, но не делил друзей на бедных и наворотил. Я мог взаймы вам дать и тут же позабыть. А по-другому не хотел и жить. Любил я друзей? Конечно, да. А как без вас? Без вас мне никуда. Монблан, Карпаты, Кольский и Урал. Вот что по жизни увидал. Была охота и рыбалка, и пейнтбол. Ну, что греха таить, и Оболонь, и Уртеол. На то и жизнь дана, чтоб чашу радости и горести испить до дна. Любил я сына и жену. Единственную, первую свою. Вот я у них прощения прошу. Все то, что загадал, я сделать больше не смогу. Друзья, и пусть прекрасен будет ваш союз. За что, честно говоря, я вот боюсь. Не разбредайтесь, все вы по углам. Темно и серо, неуютно там. Пусть пламенеет жизнь, костер не гаснет пусть. Долой унынье, слезы, грусть, друзья. И все ж прекрасен ваш союз. Еще прошу, идите на Урал. Там прелесть жизни я познал. Там одиночество и красота вдвоем живут. Кто там бывал, я знаю, все поймут. Любите жизнь, она прекрасна, коротка, как в песне у Митяева строка. Дом плывет по лету, а меня нету. Лето – это маленькая жизнь. Лето – это маленькая жизнь.
Я знаю, это он не говорил, но он так жил. Жизнь, которой не было ни дня фальши. Вряд ли кто-то точно знает, а что дальше. Впрочем, если пить, то нету разницы уже. Я и не заметил, что конец мая, что давно повесилась метель злая. Выпил с участковым, смотрю лето, а лето — это маленькая жизнь. Лето — это маленькая жизнь. Порознь тихо подрастает на щеках, порознь дом плывет по лету, а меня нету. Лето — это маленькая жизнь. И хотя в окне твоем ночует наша грусть, я в мусоропровод бросил два своих ключа, и к тебе я точно этим летом не вернусь.